ваше величносте? З самого ранку. Турбувати царя. Та як ти смієш? Ваше величносте, дозвольте мені вас трошки пригостити. А ти вмієш знайти підхід до собаки? Прощаю тебе, дволапий. Так, а хочете ще? Боже, не кусається. Дуже смачна сьогодні їжа для вас. Що тут розчеши і ретельніше. Цар в кадрі має виглядати блискуче. Ваша величносте, ще вам ваша шматочок. Величності. Яке ви сьогодні гарненькі. Пане царю, чи так. Чепурненькі. Приємного така у вас вам корона золотенька. Тримайте. Жінко, вже бери руки, мене ж знімають. Так. Ай, ви ж мій гарненький, хороший. Щоб у вас був гарний сімочка. Настрій. Так, ще рано. Шматочок тримай. Щоб ви а які ж також виховані не ругали нас. Який вдалий ранок. А можна так щодня? Юль, мені здається, годі вже навколо нього бігати. Звикне, буде маніпулювати тобою і заганяє тебе. Нарешті. Санечко, він насправді і так маніпулює. Це знаєш, як у родині, де одна дитина. Користується з маличку. Я? Дитина? Я цар. Годі не синітниці розповідати. Неси краще ще смаколиків. Я впевнений, що так і є. А ми сьогодні, це ж не просто так усе, тому що сьогодні ми говоримо і святкуємо Всесвітній день тварин. Моє свято? А де ж тоді подарунки? І очікуємо на дуже цікавих гостей, до речі, які більше за нас знають про наших чотирилапих друзів. Вже за декілька хвилин ми чекаємо на президента кінологічної спілки України Георгія Григоровича Оніщенко. А поки давайте дізнаємось, які події чекають на нас у православному календарі. Сьогодні 4 жовтня. Православна церква вшановує пам'ять обретення мощей святителя Димитрія митрополита Ростовського. Святитель Димитрій, прибувши в 1702 році на Ростовську кафедру, перш за все відвідав монастир святителя Якова, єпископа Ростовського. У соборній церкві на честь зачаття Пресвятої Богородиці він відслужив літургію, після якої при всіх присутніх визначив на правій стороні в храмі місце свого майбутнього поховання. «Сє покой мой, здєвсілюся век века». Помер святитель Димитрій 28 жовтня 1709 року. Незважаючи на бажання святителя, виражене в заповіті, його поховали в соборному храмі міста. У 1752 році під час ремонту цього храму було обретено нетлінне тіло святителя Димитрія. Місце поховання виявилося сирим. Дубова труна зотліла, але тіло святителя, а також омофор, сакос, митра і шовкові чотки збереглися нетлінними. Після обретення від святих мощей відбулося безліч зцілень, про що було донесено синоду. За указом синоду святителя Димитрія Ростовського долучили до лику святих. Також сьогодні закінчується святкування свята Воздвиження Животворящого Христа Господнього та вшановується пам'ять апостола Кодрата, священомучеників Іпатія, єпископа та Андрія Пресвітера, а також багатьох інших святих. Всі святі й чтімо і в сей день. Моліть Бога о нас. Сашо, а в тебе є тварини взагалі? Ти їх полюбляєш? Взагалі-то дуже полюбляю тварин, але в мене вдома не така велика кількість тварин, як у деяких людей. У мене тільки морська свинка є. Та ти ж чого? Морська свинка? Чоловіче, ти серйозно? Домашній улюбленець має бути собакою. Так. А як вона з'явилася? З'явилася дуже цікаво. Я колись працював на одному невеликому такому заході за містом. І коли вже роз'їхались всі майже, підійшла до мене дівчина, каже, у нас невеличкий куточок живий є, і ми тварин роздаємо, тому що зачиняємося. Заберіть хоч когось, заберіть, і буде вам дома втіха. Щастя. Я так подумався, поміркував, ну пішов за нею. Дивлюся, там так багато морських свинок і дуже багато кролів. Ну я обрав свиночку невеличку таку, поклав її в коробочку, привіз додому і вранці вже всім зробив невеличкий сюрприз. От така здорово. В мене історія. А як назвали? Звали Ліза. Чудове ім'я. А я гадав, найкраще ім'я для тебе Сімба. Слухай, ну дуже цікаво, а скажи мені, будь ласка, де спить? Ось я так люблю це знати. Ми купили їй таку великий будиночок, там майже як у принцеси. Так. Та ти що, справжній замок, так. Нічого собі, ну то королева Єлизавета просто виходить. Замок для свинки? Юля, нам треба серйозно поговорити щодо умов проживання. Цікаві випадки з нею такі, знаєш, трапляються. Вона виходить на вулицю, ми живемо в такому будинку багатоповерховому, і всередині є невеличка галявинка, де дитячий майданчик та ростуть ялинки.
вона полюбляє підбігти під ялинку, сісти там і сидіти, і нікуди не ходити. Ой, яка цікава. Просто побігла по траві, сіла, і ми шукаємо її під всіми ялинками, так буває. Знаходимо і забираємо додому. Добре, але давай дізнаємось, які цікаві новини приготувала для нас наша колега Діночка. І я вже прямую до ньюзруму, до нашої Діни. Будь ласка, Діночка, Сашко, вітаємо тебе. Розкажи ранку. Щось таке гарненьке, цікаве, позитивне. Цікавенького, що ж вам цікавенького? Розкажу, Сашко, ти, до речі, хотів би з'їздити до Колумбії? До Колумбії завжди мріяв, так. Хороша новина. Україна підписала ще одну угоду про безвізовий режим. До переліку додалася південноамериканська країна – це Колумбія. Глава Міністерства закордонних справ Вадим Пристайко підписав угоду разом зі своїм колегою на полях Генеральної асамблеї ООН, яка відбулася в Нью-Йорку. Тому двері відкриті і, будь ласка, до Колумбії. Ну, я так знаю з книжок, що в Колумбії не дуже безпечно. Ну, не знаю, я там не була, тому не перевіряла, нічого сказати більше не можу. Але залюбки поїду, якщо мені така нагода випаде. Уряд Естонії скасував своє рішення 2010 року, яким громадяни України були звільнені від обов'язку сплачувати державне мито за розгляд заявок на дострокові візи. Рішення набуло чинності з 1 листопада і йдеться тільки про національну візу типу Д на термін більше ніж 90 днів для перебування з метою працевлаштування, навчання або ж тривалого лікування. Держмито на розгляд заяви на таку візу в Естонії становить зараз стандартно 80 євро, але ця сума з 1 січня 2020 року зросте до 100 євро. Ці візи не стосуються громадян України, які мають намір відвідати Естонію або інші держави-члени Шенгенської зони на термін до 90 днів або протягом кожних 180 днів без права на працевлаштування. А для власних біометричних українських паспортів такі подорожі безвізові. І в іншому випадку потрібна просто звичайна шенгенська віза. Естонія робить все, щоб українцям працювати було не дуже вигідно в Естонії, а працювали вдома у нас в Україні. На Україні. Тому не потрібно їхати ні до якої Естонії. У нас тут все набагато-набагато краще. Згоден зі мною? Згоден на всі 100%. І досить таки неприємна новина, але я вважаю, що про неї варто сказати. За останні тижні кількість аварій на території України сягає просто нереальних меж. Глава держави Володимир Зеленський, як гарант Конституції, доручив Кабінету міністрів взяти під контроль розслідування аварій і зобов'язав уряд вжити необхідних заходів для недопущення повторення подібних випадків. Ми благаємо всіх бути уважними за кермом і дивитися на всі очі. Далі більше новин дивіться та не перемикайтеся. Діно, дякую тобі за новини на цей час. Ми до тебе ще повернемось. Ваше величність, будь ласка, погуляйте студією, а ми будемо продовжувати вести програму. Сімочка, звільни мені місце, будь ласка. Ходімо. Треба працювати. Сподобалось мені на телебаченні. Треба і собі програми зробити. А що? Сімба – ведучий. Звучить? Слухай, Сімба молодець, таку корисну справу зробив, мені крісло нагрів. Він такий, він дуже тепленько старався сидіти. Юльчик, будь ласка, розкажи, як Сімба з'явився в твоєму житті? Мені і глядачам дуже цікаво. Ой, ти знаєш, це була така дуже дивна історія, я навіть не знаю, чи повіриш ти в неї, тому що одна людина хотіла віддячити мені і спитала, чого я хочу. Я сказала, я дуже хочу собаку. Звісно, спросив, яку породу. І просто як з неба прийшла така фраза «порода японський шпіц». Я кажу «японський шпіц», а потім приходжу додому, дивлюсь у Google і бачу, кого я замовила. Тобто не знала, що це за порода? Ні, нічого справді, не знала? Ні, справді, от воно просто знівіть. Десь з голови? Так, з голови, можливо, з космосу, від Бога, я так вважаю. От так. Слухай, а він в тебе чи улюбленець домашній, чи вже член родини домашній такий? Ні, ти знаєш, це дитина, це член нашої родини. Дитинка. Тут, так, всі тут варіантів пестять немає. Так. Слухай, а ще я знаю, що існує, напевно, існує велика кількість якихось виставок. Приймає участь Сімба в них? О, звісно, тут я можу дещо похвалитися. Тому що насправді Сімба, він став першим супергранд-чемпіоном в історії нашої країни в своїй породі. Це супергранд-чемпіоном. Це найвищий кінологічний титул, який собака може отримати в нашій країні. Після кого я сиджу в кріслі? Так це ще не все, чекає, але ще найвищі титули в нього в Молдові та Болгарії. От так от. Зрозумів?
А взагалі, які існують виставки та що там роблять собаки, дізнаємося з нашого наступного сюжету. Виставки собак, так як ми їх звикли бачити зараз, почали з'являтися тільки на початку 19 століття. Деякі ведики стверджують, перша повноцінна виставка проходила в Ньюкаслі, Англія, в рамках щорічної виставки худоби. За рік у Великій Британії провели першу національну виставку собак, а згодом такий формат заходів розповсюдився по усіх континентах. Наразі існують декілька організацій, які проводять виставки. Це англійський кенел-клуб, американський клуб собаківництва та Міжнародна кінологічна федерація. Саме ці організації займаються складанням стандартів порід. Тобто документом, який описує вимоги до конституції і екстер'єру, а також найбільші характерні і бажані риси характеру певної породи. Найчастіше в Україні проводять виставки за системою Міжнародної кінологічної федерації. Їх існує декілька видів. Перша – національні виставки собак. Учасники таких виставок можуть отримати титул «Чемпіон країни з краси». Друга – міжнародні виставки собак. На цих виставках учасники можуть отримати титул «Інтернаціональний чемпіон з краси». Отримані звання і титули на виставках важливі для подальшого розведення собак. Вони впливають на якість майбутнього потомства. Собаки, вони як люди. Одні ледь витримують такий напружений графік, цілий день виконувати якісь команди, а для інших це пригода. І вони просто чекають, коли їм щось смачненьке дадуть скуштувати. Погоджуюсь з тобою. І давайте привітаємо у нашій студії президента кінологічної спілки України Георгія Григоровича Оніщенко. Добрий день. Добрий день. Проходьте, будь ласка, крісло. Давайте почнемо спочатку. Як у вашому житті з'явилася собака? Я родился в год собаки. Наверное, поэтому у меня с детства собаки в доме были. Это символично. Я приносил с улицы разных щенков, взрослых собачек. Родители, как всегда, ругались, конечно. Но какой-то период они жили у нас, потом уходили. Ну, а так серьезно, если заниматься собаками, я начал после Афганистана. Вот там увидел впервые среднеазиатскую овчарку. И они мне понравились очень. Захотелось мне завести такую вот именно большую, красивую, мощную собаку, которая защищает, и все обращают внимание на нее. И как умеет слуговать. Так, ну, да. Ну, и поэтому, ну, заводить, естественно, в квартире такую собаку, это издевательство над собакой, поэтому Славно. Я ждал своего момента, дождался, когда начал строить дом. Вот сначала он маленький был, потом увеличивался, семья увеличилась, появились внуки, и, естественно, расширялось все. Известное место для собаки, да, теж, да, было, да, больше. Да. И профессиональная история ваша началась с среднеазиатской овчарки. Да, среднеазиатская овчарка – это моя любовь, я хочу сказать, что это, да. И до сих пор это любимая собака, хотя у меня уже в последнее время акиты американские. Вот, но... Это порода тоже велика собака, чего она, да, маленькая? Да, большая. 71 в холке, это где-то вот, ну, такая вот она должна быть. Відчутні такі. Це не Сімбочка, яка поміж нами, да, бігає. Так, це не Сімба. А от існує така думка, що собака – це найрозумніша істота, яка дуже розуміє людину. Як ви вважаєте, чи це так? Ну, говорят у нас так, какой хозяин, такая и собака. Если хозяин разумный человек, то и собака умная. Исходя из этого, вот как-то недаром говорят, что собаки похожи очень на своих хозяев. Как відображення людини, да, так? Да, да, да. Даже внешне похожи чем-то. Посмотришь, выходит боксер какой-то там, допустим, или бульдог английский. Крупная собака, такая мощная. Выходит и хозяин такой же. И худавник, наверное, одинаково так. Цих сюжетов багато, и фильмах, и зачіски, особливо жінки. Бачу такі. Є такі довго волосся, і собака така ж сидить, білявки такі. Три навіть, дві жінки. Як і собака на себе бере якісь людські риси, так? І людина обирає собаку десь близько схожою до себе, так? Так. По характеру собаки разные, как и люди. И, естественно,
подбираешь то, что тебе нравится. Вот мне понравились азиаты. И у меня последний азиат умер в прошлом году. Сейчас уже, я думаю, акит у меня 8 штук. 8? 8, да. А сколько взагалі собак зараз у вас є? И какие породы? Ну вот 8 американских акит. Кто еще у меня? Ну, не у меня, если можно так сказать. Сын мечтал поехать в Среднюю Азию. У него друг из Средней Азии, они вместе в университете занимаются, и он его пригласил к себе на свадьбу. Они уехали на машине туда, а собаку завез ко мне. Шиба у меня еще собака в доме сейчас, потому что он уехал, а оставлять некому, не на кого. Тобто ви доглядаєте ще й? Тато пригледить, а потім, тат, можна вона в тебе залишиться? Ні, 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 наоборот, наоборот. У мене внучка в Англії, їй 5,5 лет, з дочкою младшою. І вони, коли приїжджають к нам, часто приїжджають, от, це любиме заняття. Шиба у нас на дачі в Конче живе, і з нею... Внучка занимается, она играет с ней. А недавно вообще интересный момент такой. Мне жена звонит, говорит, посмотри, что делает малая. Ну, имеется в виду внучка. Показывает мне на телефоне, значит, бежит малая agility, площадка со всеми снарядами. И малая никогда не бегала в этом agility. Она бежит, проходит все... полностью всю программу. Без подготовки? Ну, там, для собак. Готовили, ей рассказали. Собаки готовы просто. Там собаки уже подготовлены. Mm-hmm. Они сами знают, как бежать. А задача ребенка только подбежать к предмету и рукой сделать показать, движение. Да, что работает. Команду дотронуться, да, вперед. И все. Она пробегает вот по этим тоннелям, там, по, берет барьеры. И это так здорово смотрится, когда ребенок маленький бежит, старается. Це ж можна робити agility з дітьми, так? Да. І отже, давайте переключимось на професійну тему. На нас скоро чекає одна з найкрупніших в світі виставка, яка називається Crafts. Вона проходить у Великій Британії, в Бірмінгемі. І завдяки кінологічній спілці України та всій команді сталося так, що у грудні Україна зможе провести виставку, в рамках якої учасники зможуть отримати кваліфікацію для участі потім у Crafts. Я правильно говорю? Так, правильно. Тому що, чому це дуже грандіозна подія? Тому що раніше для того, щоб отримати таку кваліфікацію, власникам собак, які приймають участь у виставках, необхідно було їхати до інших країн, тому що в Україні не було таких виставок. І отже, вперше це нарешті сталося. Хочу вам сказати велике дякую, по-перше, за таку можливість. І розкажіть, будь ласка, як ви цього досягли? Ну, если говорить, это не только эта выставка. Мы впервые за всю историю кинологии Украины в 2017 году провели чемпионат Европы у нас в Киеве. Так, вы помните это событие. Это было действительно знаменательное событие. Замечательные собаки были. До сих пор во всем мире вспоминают это как явление какое-то, потому что никто не думал, что Украина во время войны, во время боевых действий, она в состоянии провести такое знаменательное, я считаю, событие. Погоджуюся. В самом деле это было очень такое... Дуже добре організовано, просто ми відвідували цю виставку, і головне, сцена була дуже гарно зроблена. Це було як фестиваль, я так розумію, так? І була і сцена, і майданчики для собак, так? Отже, щодо кваліфікації на Crafts, розкажіть, будь ласка, як це відбулося, як досягли? Crafts – це одна із самих знаменитих, видаючихся виставок в світі, вважається. І право участвувати на Crafts для багатьох – це событие. Собачников, особенно для наших, потому что у нас долгое время не было возможности такой. И когда мы начали работать по тому, чтобы еще одно важнейшее событие произошло у нас в Киеве,
проведения чемпионата мира, вот, то, естественно, мы захватили и крафт, и все остальное. Подключили к тому, чтобы добиться этого права. А чемпіонат світу – це окремо від крафту, так, подія? Так, так. Да. Вона буде і в іншому році. Я для всіх, хто не розуміється, на собаках та на виставках, трохи буду якісь питання вам. Чемпіонат міра – це мечта всіх кінологів України, і не тільки України. В будь-якій країні всі мечтають провести у себе чемпіонат міра. Масштабні всі породи, всі продукти. Це ж шляхом голосування обиралося, так? Так, так. Це було в Шанхаї, в Китаї. Ми на чемпіонат міра поїхали в Китай. Там було засідання асамблеї, на якій присутствовали всі представники всіх країн, 98 країн. Будь ласка, скажіть, які умови для самої тварини? Що треба? Чи це може будь-яка собака прийняти участь у виставці? Чи якась певна порода, так? Чи якісь умови, там, фізіологічні моменти? Ну, всього существує в мірі більше 350 пород собак. Офіційних таких пород? Так, офіційно. Це ті, які признані ФЦІ, Міжнародною кінологічною федерацією. А есть еще большое количество собак, которые или выведены, или были... Межпородние. Да, они такие, которые не признаны еще, называются государствами, входящими в ФЦИ. Очень хорошая. Дуже цікава тема, коли собак виводять якісь нові породи, яким чином дізнаються, яка буде вона за характером, яка буде вона після тої чи іншої породи? Ну, подбирают таких собак, которые уже известны, то есть признанные собаки, и стараются лучшие качества от этой собаки взять при разведении. Здесь нужно быть, естественно, специалистом, кинологом, биологом, зоологом. Ну, все наилучшие качества. То есть, как это сделать, они знают. Да, они отбирают на хорошие качества. Это профессионалы занимаются. А вы уже продумали, кто судитиме на чемпионате света? Уже начали думать? Ну, конечно, как же. Это ж святое дело. Если хорошие эксперты, то под них едут много їх теж набагато в світі, я так розумію. Ну, як завжди, це буде, напевно, і з-за кордону, і наші українські. Ну, звісно. Звичайно, і Польща, і Данія, як я зрозумів. Уже традиція така є, коли проводяться чемпіонати світу, Європи, то це, прежде всего, з'являється можливість у людей, у нас, у руководителя кінологічного союзу України, в тому числі, пригласить как можно больше своих экспертов. А скажите, будь ласка, каким чином финансуются такие фестивали, такие выставки, так? И чи допомагає держава наша? Только взносы. Государство – это общественная организация, поэтому мы… Шукаете очень... спонсоров, чи своими силами? Спонсоры – это все кормовики. То фирмы, которые проводят работу по продаже, реализации. Во всем мире очень много этих фирм, которые изготавливают и продают. Собачью ежу, да? Да. Корма для животных. Не только для собак, и для кошек, и для других. Для всех тварин. Да. Да. Георгий Георгиевич, популярні стали собаки, особливо після екранізації різних, після фільмів, так? Ну, да. Люди стали брати у якості домашніх тварин. А скажіть, будь ласка, про що людина має пам'ятати та думати про що перед тим, як взяти тварину? Тому що потім ми знаємо, які бувають наслідки, скільки негативних. Да. Тому скажіть, будь ласка, от що, про що людина має подумати? Ну, прежде всего, високої відповідальності перед собакой, когда ее берешь. Потому что, допустим, у меня и йорки были, и ротвейлеры были, все собаки были. Они, как правило, доживали до преклонного возраста, и старенькими все равно были самыми любимыми, самыми хорошими. Вот. И все уходили, мы плакали все в доме. Но это традиция уже такая, никуда не денешься. Если ты берешься за то, чтобы членом семьи стала собака, то нужно отдавать много всего. Внимание, здоровье. Нужно выгуливать собаку для того, чтобы она всегда была здорова. Нужно постоянно прививки контролировать.
Это большой труд вообще-то. Це відповідальність, да. Так, зрозуміло. Да. А скажіть, будь ласка, от людина бачить на екрані тварину, яка все виконує, так? Вона цікава, там стрибає, виконує якісь команди, вона купує таку ж тварину собі додому і розуміє, що це просто тварина, яка нічого не вміє, так? Вона, ну, скажімо так, з нуля. Люди, деякі люди розчаровуються або не можуть з ними впоратись, навіть кидають собак. Чи таке буває і як від цього запобігти? К сожалению, есть такие люди, которые, ну, бросить собаку, это как ребенка. Она же ничего не может без нас. Вот поэтому... Навіть попросить не можем. Да. Сказать не можешь, что у нее что-то болит там, так, допустим. Это очень ответственный момент. Поэтому я, когда приезжают люди, говорю, ой, у вас такая красивая собака, акиты американские очень красивые. Это относится к категории шпицов, вот как Симба. Это одна из пород, которые... Вообще все породы разделены на 10 групп. И одна из групп, пятая, она объединяет все породы, которые называются шпицы, лайки. Угу. То есть вот такого типа собаки. Они бывают маленькие, если померанцевый шпиц брать, допустим, белый, оранжевый, черный, там он вот такого размера где-то, маленький совсем. Этот побольше немножко. Есть большие, это самоеды. Есть маламуты. Самоеды – это белые, очень красивые. Больше раза в два, наверное. Але, звичайно, яка б не була собачка, маленька чи велика, дуже, дуже багато треба з нею працювати. Так, да, конечно. Виховувати. Для этого есть литература. Есть группы дрессировщиков, которые... Есть тренеры профессийные. Да. Я бачу, є тренери, так, майданчики є. І завжди, да, дуже хочу звернути увагу наших глядачів. Сподіваюся, ви мене підтримаєте, що коли ви маєте якісь кінологічні питання, будь ласка, зверніться до професіоналів, запитайте у працівників кінологічної служби, де вам зареєструвати собаку. Особливо, якщо ви збираєтесь займатися розведенням, так? Щоб це не було аби як. Які документи потрібні для цього? Правильно? Ну, правильно, звісно. Це, навіть коли ви оформлюєте родословні, вам допоможуть і обрати розплідник, в якому ви можете купити собаку. Це має бути відповідально. Да. Тому не бійтеся, тут працюють дуже гарні люди. І поспілкуватися з ветеринаром треба також, я так розумію. Це обов'язково. Це окрема тема. Там якісь... Це як є домашній лікар, отак у вас має бути і ветеринар, який вас буде вести усе життя вашої собаки. А я зараз пропоную вам дещо погратися. Неочікувано? О, я люблю гратися, давай, як давайте поміняємось з вами місцями, тому що ви з Сашком будете грати удвох, а я буду вести цю гру. Тобто ми в одній команді чи ні? Так, ми... ну, ви а, будете... ми дві команди окремі, так? Дивіться, завдання буде таке. Я читаю питання, ви маєте дати відповіді. Хто швидше буде знати, що він готовий відповісти, той починає відповідати. Якщо щось десь, допомагайте друг другу, одне одному, будете однією командою. Добре? Добре, давай. Так, питання легкі. Не лякайтеся. Давайте почнемо. Можливо, Георгію Григоровичу, ви почнете. Назвіть, будь ласка, три закони Ньютона. Так, якщо собаку... Це жарт. Якщо собаку не турбуйтеся, у нас сьогодні Всесвітній день тварин. Отже, назвіть, будь ласка, три найулюбленіших страви будь-якого собаки. Так, ну я собак дуже корм, м'ясо. Так, перший варіант. Творог. Другий варіант. Кістки. І третій? Ні, це не можна. Нет. Там дивлячись які, але це не зовсім. Ну, сладке, звісно, конфети. Цукерки, так? Да. Ну, трошечки можна. Да, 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 да. Добре, є. Друге питання. Назвіть три улюблених гри собаки. Кинути палку, принести. Апорт. Да, апорт. Є такий апорт. Варіант. Угу. М'ячик апортирується. Так. Це, кстати, одна із методів, один із методів тренування. Собаку, когда дрессируют на поиск взрывчатки или наркотиков, да, наркотиков, вот то один из методов, вот как раз есть мячик на веревочке такой, делает вид, что он бросает мячик, он его прячет. Ага. И потом, потом подкладывает, вот допустим, собака должна обыскать машину. Мячик этот, она с запахом наркотиков, бросает там. Когда он принесет, его поощряют собаку, дают кусочек.
И несколько раз так. И она привыкает к этому. Потом прячут. Прячут там на колесо, допустим. Ставят на заднее колесо, кладут такой мячик с запахом. Этот бросают вроде, да, но он прячется. И собаку начинают ищи. Она уже знает, что запах где-то должен быть. И она вот там, может быть, идет, да, проходит, стоят, да, на машину, находит это. И она должна сесть, если взрывчатка, она вообще садится, не лает, потому что есть взрывные устройства, которые на звук реагируют, взрываются. А если это наркотик, то она может сесть и лаять. Или может встать лапами на колесо. Підготовки. Ти бачиш, яка це друга гра вже это, з м'ячком. Це гра серйозна. Отже, назвіть, будь ласка, три улюблених гри собаки. А ось ця, коли палку кидаєш? Апорт. Ну, це апорт. Апорт. Є така. Другий. М'ячик теж саме. М'ячик, з м'ячиком. Це може бути другий варіант. Так, гра в м'ячик. І ще щось. А ще може бути, коли ти, ну я не знаю, бігаєш з собакою разом. Наздогнати, на щоб її. Так, це ж так може бути. Mm-hmm. Отже, всі три варіанти, які назвали, вони є коректними. Добре, питання номер три. Назвіть, будь ласка, три дії, які не можна здійснювати по відношенню до собаки. Не можна просити його в магазин сходити. Чекай, ну, Георгій Григорович почав першим відповідати. Я програю, відчуваю. Не можна кормити сладким много. Друге, не можна кормити вірно. Ну, ще коли ще? Не можна що робити? Багато їсти йому не можна. Ні. Людина що не може у цей момент робити? От собачка стоїть, гам-гам-гам. А, забирати їжу від нього? О, також варіант. Собаку воспитують, коли наоборот, вони отрабатують цей момент. Ну, це собака повинна дозволити хазяїну. Позволить хазяину в будь-який момент забрати, це воспитує. Але якщо ви не хазяїн, будь ласка, не забирайте їжу в собаки, бо це дуже і дуже небезпечно. Ну, однозначно не можна лізти за паркан, на якому написано обережно, у дворі сидить дуже зла собака. Так, звичайно. Також у нас є і такий варіант, і отже, три ми маємо. Наступне питання. Три предмети людського одягу, які може носити собака. Ой, де майже все. Я дивлюся, як одягають собачок зараз, то все. Тапочки, ну, тапочки даже є. Так, капелюх. Обувка є, капелюх можуть носити. Черевички. Черевички – це обувка. Ще щось? Я бачив, такі жупанчики вдягають на них. Так, або це ще може бути кроватки. От зараз був судив виставку в Дніпрі, і у них там конкурс був. Де конкурс професіональних хендлерів. Хендлеры в нарядах выходили, и выходили точно так же собачки с ними. А хендлеры это кто? То есть шляпка, вот как корона у Симба была, так вот такая же шляпка у собачки была. И девочка вышла, хендлер, у нее взрослая уже, лет 20, ей, наверное, 22, так. Она вышла в украинском костюме и танцевала украинский танец. Ох, какие молодцы. Собачка помогала ей. Угу. Это один из видов есть. Это танцы с собаками. Фристайл, да. Вот называется. Там тоже в костюмах. И собака повторяет какие-то рухи, так? Они танцуют, танцуют. Мелодию включает. Вот у нас тоже, кстати, практически на всех выставках наших. Это практикуется, собаки, да, так? Танец с собаками. А якщо їх вдягають дуже гарно, то це ще да, конечно. А судді виставляють оценки, таким образом определяють лучшого. Переможця. Да. І в цій і номінації вже, теж є переможці, ми вже, так? Да, закінчимо, да. Нам же також потрібно обрати переможця. У нас ще два питання. Назвіть трьох відомих людей, у яких є собаки. Президент. Так. Цверхпінчер. Можна я скажу? Да. Так. Два цверхпінчера. Юля Стрішкіна. Ну, це дякую. Добре, нехай це буде друга коректна відповідь. А ще давайте, Сімба сьогодні у чому був? У короні. Короні. Подумайте у цьому напрямку. Ну, королева Великобританії. Так, ви абсолютно праві. Королівська собачка. Ну,
будемо рахувати, порода, що да. Три правильні відповіді у нас угу. є. І останнє питання. Назвіть, будь ласка, три пісні про тварин або зі згадуванням про них. Ну, це я вже можу. Саня в нас музикант. Про тварин чи тільки про собак? А, ні, про тварин взагалі. Дуже багато таких пісень. Ну, давайте три і зрозуміємо, хто переміг. Чоловік, собаки, друг. Та-та-та-ра-та-та-та. Это знають всі вокруг. Єсть. Перша відповідь є. Собака буває кусача. А згадайте Висоцького. Та-та-ра. Ні? А у дельфіна срізано брюхо винтом. Або так, я про кони намагалася нагадати. Коні привередливі, так? Так. Облака, білокрилі лошадки. І отже, в нас перемагає дружба. Да. Дуже дякуємо вам, що ви завітали до нас сьогодні. Були дуже раді вас бачити. Сподіваємося, побачимо ще. А ми продовжуємо говорити про звірів, бо сьогодні Всесвітній день тварин. І в нас є ще одна новина. Півень виграв суд. Новина сколихнула весь світ. Нічого собі. Розповідай детальніше. Це дуже цікаво. Півень Моріс, якому 4 роки, живе біля океану на острові Олерон, який славиться тим, що це тихе місце, де купують будинки люди для відпочинку та спокійного життя. Отже, півень щоранку голосно кукурікав, чим діяв на нерві своєму сусідові і ми ж можемо його побачити, Луї Берону. І в результаті той подав до суду на хазяїв півня на подружжя Фессо. Отже, судова баталія навколо півня на ім'я Моріс, чиє ранкове кукурікання набридло сусідам, добігла кінця. І півень таки виграв суд. Які молодці. Так. Скажи, як тобі така новина і що б ти робила на місці Луї Барона? Новина приголомшувана. І, наскільки я знаю, вони ще й компенсацію морально отримали при цьому. Так, це взагалі щось. Але ти розумієш, а це ж все-таки власний будинок. От якби це була квартира, я б здивувалась. А так, вони просто молодці. Тобто, як в нормальному селі ти прокидаєшся від того, що півні співають. Так, ну це ж безпосередня. Не розумію, чому людина частина подала до суду. Але суд виніс рішення на те, що Луї Барон ще й відшкодував моральні збитки сім'ї Фессо в розмірі 1000 євро. І новини про цей процес розлетілися по всьому світу. У півника з'явилося багато шанувальників. Власниця птаха Корін Фессо каже, що у захваті від рішення суду. Якби суд виніс інше рішення, вона не знає, куди б вона їхала і як би змусила півня замовкнути. Розумієш, насправді півень – це не таке вже екзотичне створіння. От зараз моду набирають екзотичні домашні улюбленці. І я пропоную подивитися сюжет про те, хто та яких саме екзотичних улюбленців має дуже вдома. Цікаво. Мода на екзотичних домашніх улюбленців з'явилася приблизно років 10 тому. З тих пір у квартирах українців яких лише звірів не побувало. Єнот наразі лідер симпатії серед незвичних домашніх улюбленців. Активна, соціальна, товариська тварина швидко підкорила світ. Але цьому звіру потрібно приділяти увагу практично цілодобово. Інакше почне пустувати, шпалери обірве або паркет подряпає. У Києві став відомим єнот Марлі, який навіть їздив в метро зі своїм власником, репером Дмитром Решетніком. Але після нападу бандитів звір осліп і йому на силу знайшли ветеринара. Адже мало хто знає, як лікувати таке напівдике створіння. Маленьких свинок міні-пігі селекціонували в Німеччині ще півстоліття тому. Поросятка на зріст не більше маленької собачки. Якщо з дитинства їх виховувати, то міні-пігі стають охайними, розумними і абсолютно цивілізованими. В Україні їх обожнює відомий ресторатор Маргарита Січкар. Любителі екстриму заводять павуків-птахоїдів. Вони живуть, як правило, в тераріумах, але люблять поспілкуватися з господарем, запросто всівшись на долоні. Видовище ще те, адже довжина павука приблизно 10 сантиметрів. Погана новина – неотруйних птахоїдів не буває. І для людини його отрута досить токсична, але павук впорскує її в кількості недостатньо, щоб вбити. Придбати ігуану сьогодні не складно. І довгий час представниця цього виду рептилій жила в тераріумі в офісі відомого дизайнера Діани Дорошкіної.
Утримувати ігуану непросто і не дешево. Хоча годувати її не складно, адже вона вегетаріанка. Їсть вівсянку, висівки, цільнозерновий хліб, фрукти і овочі. Грати з нею не варто, вона може поранити людину гострими кігтями. Мабуть, найнезвичніший домашній улюбленець – це мурахоїд. Зараз в США він наздоганяє за популярністю звичних тварин. Своєю популярністю тварина завдячує відомому художнику Сальвадору Далі. Майстер репетажу якось прогулювався зі своїм мурахоїдом паризькими вулицями. Насправді Далі не тримав тварину вдома, однак фотографії зробили свою справу. І сьогодні мурахоїдів тримають не лише шанувальники великого художника. Світ дивовижний. Ніколи б не подумала, що мурахоїд може стати домашнім улюбленцем. Справжня екзотика. Так, а у нас в студії нові гості. Це власниця однієї екзотичної тваринки Кристина Кусь. Вітайте, та її тхір Кода. Доброго дня. Вітаємо вас. Чудово. Вітаємо вас у нашій студії. Давайте знайомитись. Розкажіть, як ви з ним познайомились? Як з'явився в вашому житті? Ну, Кода відмовник. Він поміняв багато сімей. Він приїхав до мене з Харкова минулого року. Справа в тому, що я волонтер в фонді порятунку куницевих. І от Кода приїхав до мене з Харкова, з нашого дружнього теж фонду. Взагалі у мене було 4 харя, а залишилось от двоє хлопчиків – Кода і ще один його. І як відреагували ваші близькі? Що сказали? Вони вже звикли. А спочатку в шоці? Були в шоці чи ні? Ну, взагалі, чуть-чуть, да. Трошки. Да. Взагалі, тхір – це ж дика тварина, так? Да, но... Яким чином можна з ним уживатися вдома? Ось цей от, такий от тхір – це одомашнений. Є такий різновид одомашнених тхорів. Так, їхнім одомашненням займалися давно в античній Греції, наскільки я знаю. І що вони робили? Використовували як на полювання. На полювання, да, так? Да, на кроликів. А наскільки дорого обходиться така тваринка? Ну, щоб вона була здорова і прожила достатньо веселу і довге життя, немало обходиться. Саме більше, звичайно, обходиться їжа. Да, їжа. А що він їсть? Тхарі – облігатні хижаки. Їх потрібно кормити тільки їжею тваринного походження. Нічого собі. А зараз що він таке кушає? А це смаколик, лососєва паста. Мені космонавта не... Все ж таки, питання, чому саме тхір? Будь ласка, докладніше відповідь. Чому можна? Я вирішила чому завести саме, тхара? Саме тхір, ну, це так. Дуже яка смішна історія. Чи десь побачила? Побачила в дитинстві фільм. Рікі-тікі-таві? Ні, це мультик. І там не тхір. Стратив, Сашко, стратив. Побачила фільм про володаря тварин, який розумів мову тварин. І там було у нього 2 тхорика. І от з дитинства мені вони сподобались. Тобто це... Просто подивилися, побачили, сподобався, і я собі такого хочу. Да. А звичайні тварини були у вашому житті? Ну, звісно. У мене вдома 3 кішки живуть, а у батьків собака, німецька вівчарка, і теж 3 котів. А як він з вашими кішками? З кішками у них такі, я не трогаю тебе, ти не трогаєш мене, я там, а ти там. Тобто, ну, вони не дружні з котами. Кішками. Ну, можливо, якби кішки з дитинства з ними були знайомі, то було б краще. Так, звичайно. Я так гадаю, що, Юля, ти хочеш потримати його зараз. Ну, як завжди, звісно. Це ж я по тваринах і все хочу. І він це зрозумів. Він... Не укусить, ні. Ні? Привіт, Кода! А можна взяти на ручки? Так. Бач, який друзяко. Кода. Він вже Ой, хоче дивіться. До тебе. Ой, дивіться. Він такий лаский. Він відчуває, що в тебе є цілуються? Тваринка. А вони цілуються? Чи як? Так? Язичком. А де він спить, до речі? Ну, у мене вдома стоїть клітка 3-поверхова, там гамачки, доміки, по всій Чудо квартирі у них ліжаночки. Но взагалі вони люблять десь заникатися, там, де темніше, і
менше простору. Вони нірні тварини, тому вони люблять, щоб було темно і мало місця. А чи є в нього якісь цікаві звички? Звички? Ну, нетипові для тхара – це то, що він не зупиняється. Він взагалі не зупиняється. Він постійно щось нюхає, нюхає. Він постійно бігає. А яким чином він просить, щоб його вивели на вулицю погуляти? Він… Я його не виношу на вулицю. Взагалі не виносить? Тільки в плані чисто прогулянки. І як реагують перехожі? Перехожі в основному називають… їжачком, єнотом. Один раз мавпиням навіть назвали нас. А як він просто бігає на травичці або якось? Так, в шлейки, обов'язково в шлейки і на повідку. Тому що тхори, коли попадають в звичне для себе середовище, тобто на траву, в природу, вони абсолютно втрачають орієнтацію. І якщо він кудись побіжить, ти його вже не доженеш. А бувало таке, що ви відчуваєте, що він вже на полюванні, хоча гуляє? Буває. Вони дуже чітко дають про це знати, у них розпушується. Десь почув якусь мишку чи… У них розпушується шуба, хвіст стає отак от торчком, і вони прям туди ціленаправлені. Була якась здобича? Ні, я не дозволяю, тому що, ну, мало лі, що там та мишка переносить. Саша, я просто впевнена, що твої діти хочуть таку тваринку додому. Ти їм не кажи з екрану, тому що вдома мене чекає вже сюрприз. Тато. Так, дуже багато прохань. А що ви порадите людям, які хочуть завести екзотичну тварину? Підготовитись до цього. Тому що справа в тому, що з тхарами люди в основному бачать відео там в Ютубі, в інтернеті і думають, що це дуже веселі, забавні, безпроблемні тварини, але це не так. Щоб тхір був довольний, лагідний, цілувательний хлопчик, його, по-перше, треба виховувати, по-друге, належним чином за ним наглядати. Потрібно дуже багато інформації вивчити, щоб завести собі тхара. Трошки вас запитаю. Кристино, дивіться, я бачу, що Кода, він дуже активний. Так. Він багато бігає, багато, майже не спить. Але ми всі знаємо, що тхори, є такий стереотип, що тхори багато сплять. Так, так. Яким чином ви це поясните? Характер такий. Тобто він не спить, чи скільки він спить, скільки вони повинні спати? Вони повинні спати до 18 годин на добу. Тобто всього 6 годин вони активні? Так, але у Коди чомусь така звичка… У Коди навпаки, 18 активні, 6 спить. Поки його ціленаправленно не положиш в місце, де він спить, він буде бігати. Активність денна, чи він вночі може так собі проснутися, прокинутися? Ні, більше денна. А любить спати з вами якось? Ні. У мене була дівчинка, яка любила спати зі мною, але Кода не такий. Як і будь-які тварини. У кожній свій характер, свої звички. Свій будиночок в нього є, все там, 3 поверхи є. Там є де спати. Все прекрасно, життя прекрасне. Дуже дякуємо вам. Кода. Ти класний. Дуже незвичне таке знайомство, сподіваюся, вам також сподобалось. Отже, будьте, будь ласка, відповідальні перед тим, як прийняти рішення, щоб у вас з'явився такий улюбленець або інший екзотичний. Кристино, дякуємо вам, дякуємо Коді, вітаємо з Днем тварин і до нових зустрічей в нас в ефірі. Дякуємо. А ми вітаємо усіх, хто приєднався до нас у 2-й годині нашого ефіру. Та говоримо сьогодні про Всесвітній день тварин. Але перед цим ми подивимось православний календар. Сьогодні 4 жовтня. Православна церква вшановує пам'ять обретення мощей святителя Димитрія митрополита Ростовського. Святитель Димитрій, прибувши в 1702 році на Ростовську кафедру, перш за все відвідав монастир святителя Якова, єпископа Ростовського. У соборній церкві на честь зачаття Пресвятої Богородиці він відслужив літургію, після якої при всіх присутніх визначив на правій стороні в храмі місце свого майбутнього поховання. «Се покой мой, здєвселюся век века». Помер святитель Димитрій 28 жовтня 1709 року. Незважаючи на бажання святителя, виражене в заповіті, його поховали в соборному храмі міста. У 1752 році під час ремонту цього храму було обретено нетлінне тіло святителя Димитрія. Місце поховання виявилося сирим.
Дубова труна зотліла, але тіло святителя, а також омофор, сакос, митра і шовкові чотки збереглися нетлінними. Після обретення від святих мощей відбулося безліч зцілень, про що було донесено синоду. За указом синоду, святителя Димитрія Ростовського долучили до лику святих. Також сьогодні закінчується святкування свята Воздвиження Животворящого Христа Господнього. Та вшановується пам'ять апостола Кодрата, священомучеників Іпатія, єпископа та Андрія Пресвітера, а також багатьох інших святих. Всі святі й чтімо в сей день. Моліть Бога о нас. Інколи тварини дійсно змінюють життя своїх хазяїв в прямому сенсі цього слова. І це дійсно так, тому що коли, наприклад, в моєму житті з'явився Сімба, він просто кардинально змінив моє життя. Вірю тобі і вже прямую до ньюзруму і сподіваюся, що гарні новини на другу годину вже є в нашої Діни. Діночка, будь ласка, розкажи щось новеньке. Український школяр Валентин Фречка з закарпатського села Сокирниця знайшов спосіб виготовляти папір прямо з опалого листя. Уявляєш? Ідея у нього з'явилася, коли він гуляв по лісу та збирав гриби. І тут він зрозумів, що листя – це майже деревина. У складі деревини є целюлоза, відповідно, з целюлози виготовляють папір. За свій винахід хлопець отримав золото на Олімпіаді геніїв у 2018 році, яка відбувалась у США, де були зібрані найталановитіші студенти, люди з усього світу. Тому ми маємо чим гордитись, насправді, в Україні живуть дуже-дуже талановиті студенти, уже він зараз студент Києво-Могилянської академії. Тобто зараз не треба розпалювати багаття з листям, а здавати його на папір. Так. Мешканка французького містечка Комп'єн знайшла у себе на кухні шедевр 13 століття. Уявляєш собі? Який це? Це ікона вартістю від 4 до 6 мільярдів гривень. Ну, я взагалі проти того, щоб ікони оцінювати, але це звичайна подія. Тобто це так. І встановили, що ця ікона є частиною диптиху з 8 робіт, написаного близько 1280 року. Дві його частини зберігаються в Лондонській національній галереї Христа Осміяного. Саме так називається ця ікона, вчені дослідили. Продадуть на аукціоні уже в Сен-Лісі 26 жовтня. Дякую тобі, Діночко. А ще більше новин в нашому вечірньому випуску. А я прощаюся з вами до завтра. Бажаю вам бадьорого ранку та продуктивного дня. До зустрічі. А я сподіваюся, що ці новини будуть веселими і Сімбі не доведеться нас всіх цілувати, як він завжди робить, якщо я сумую. І чи знаєш ти, Сашу, що інколи самі тварини потребують допомоги, тому що вони також сумують. І про це я пропоную дізнатися з нашого наступного сюжету. Дивимось. Розумні і працьовиті вівчарки Келпі – зоряна порода австралійського собаківництва. Вони дуже рухливі, енергійні і майже невтомні. В останні роки таких вихованців все частіше заводять городяни. Перша згадка про цю породу з'явилася в кінці 19 століття. Її походження достеменно невідомо. Припускають, що келпі походять від коллі, завезених в Австралію першими поселенцями. Також є версія, що у формуванні породи брали участь дикі собаки Дінго. Місцеві заводчики постійно покращували породу, і тепер келпі вважається суперзіркою австралійського собаківництва. Причому ці вихованці не лише активні та працьовиті, а й дуже інтелігентні. Але собакам, які створені для сільського середовища, важко пристосуватися до життя у чотирьох стінах. У квартирі їм стає нудно, тому песики починають хуліганити. Можуть погризти диван, подряпати стіни, позбутися нудьги їм допомагають. Тренування за містом. У передмісті австралійського Перта міських собак навчають пасти овець. Для домашніх вихованців це своєрідні сеанси психотерапії. Адже слідування за інстинктом допомагає келпі стати спокійніше. Власники радо везуть собак на природу. Кажуть, чотирилапі друзі після такої активності дійсно почуваються краще. Слухай, я і сам на годинку захотів стати келпі. Дуже так цікаво з ними розважається, що нудьга відходить на задній план. Не треба. А от ти знаєш, а ми з Сімакою починаємо ранок з пробіжки. Ну, не буду казати, що кожен день, і, звісно, це буде неправда, але ми прокидаємося, одягаємося. Хто перший прокидається?
Ти чи Сімба? Сімба, звісно. Він приходить, як завжди, чмоки-чмоки наші вранішні. І ми побігли. Такі активні собі зустріли інших володарів собак. Де з ким також пробіглися. І вже обнюхалися потім... і побігли далі. Так, знову цьомки-цьомки. І тоді вже повернулися і почали активний робочий день. А як ти зі своєю свинкою прокидаєшся? Прокидаюся я нормально, вона не приходить до мене, звісно, вона в клітці сидить, але іноді займаємося спортом також. Я виношу її, або я, або діти хтось виносить. Одного разу я виносив її на вулицю, вона майже не бігає, але коли починає, ти її не можеш зловити. Просто як метеор, туди-сюди, від одної ялинки до іншої, тоді вже і я трохи спортивним стаю. Так, весело вам. А ми говоримо про братів наших менших та про все, що з ними пов'язане. Адже сьогодні по всьому світі відзначають День тварин, і ми не могли не запросити до нашої студії найвідомішу кицю України Білочку – та її господиню Валентину Дем'янову. Вітаємо вас. Вітаємо в нашій студії. Доброго ранку. Привіт, Білочко. Яка ти спокійна та гарна. Дивіться. Розкажіть, будь ласка, Валентино, як вона з'явилася у вашому житті? Вона до мене прийшла, коли було 4 місяці. Маленька чоловік мені приніс її. І з того моменту, вже 11 років, у мене живе в моєму домі кішка Білочка. Найпопулярніша киця країни, яка з 14-го року, ми були на Майдані, на Марші Гідності. І з того моменту я їй попробувала зробити маленький віночок, одягла намисто. Вона якби абсолютно спокійно так до цього віднеслася. І тому ми вирішили, ну як же, Україну ми повинні підтримувати із нашими друзями молодшими, які повинні популяризувати наш одяг, нашу вишиванку, найкращий одяг в світі, який носять і голівудські навіть зірки, перші леді, жінки шейхів. Це не перевершений одяг, тому ми вирішили саме вишиванка, це наш тренд, і кішка Білочка, і вишиванка, вони ходять поруч. Вона відома саме за рахунок своїх вишиванок. Так, а розкажіть, будь ласка, хто їх придумує дизайн для них, так? Чи є у вас, можливо, свій персональний дизайнер, чи це ви автор? Як все відбувається? Значить, перша вишиванка її була, це червоне, біле, наші традиційні... Це ось ця вишиваночка? Так, давайте покажемо нашим глядачам, їм також дуже цікаво. Так, наша перша вишиваночка – біле, червоне і чорне. Три кольори, неперевершена перша три вишиванка. Три кольори, три кольори. Так, так, наша вишиваночка. Ось. Потім ми трішки з руками набираємо вагу. Тому ми кожного року шиємо нову вишиваночку. Ми постійно були на мегамаршах вишиванки, тому кожного разу у нас була нова вишиванка. Оскільки... А що таке мегамарш? Мегамарш-вишиванка проходив два рази на рік. Приходили, він відбувався восени і весною. І люди приходили в вишиванках. В вишиванках це така була традиція. І ми з 13-го мегамаршу до 20-го, на жаль, вони закінчили свою функцію, місію виконали, але ми з 13-го 7 разів приходили, 7 вишиванок, які ми маємо. Ми почали от якби з Майдану і на мегамарші вишиванках популяризували нашу вишиванку, де вона на той момент отримала грамоту кішка Білочка, як постійна учасниця в мегамаршах вишиванок. Ну, звичайно, в Білочки такий гардероб більш, ніж у мене. Зараз так. Я хочу показати усім, я бачила цю фотографію. Так, і ось її вишиванка півники. Якраз був рік півня, і ми вирішили ось таку вишиваночку, вона на двох оплатах журналах була саме в вишиванці півників. Так. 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 Вона у вас глянцева зірка вже. Ну, мабуть, мабуть. Да, ця грамота була нам вручена безпосередньо саме кішці Білочці, як постійній учасниці, як постійній учасниці в мегамаршах вишиванках. Дуже гарно. Сашко, ти покажеш також, або давай я покажу ще ваші наряди. Розкажіть, а інші вишиванки? Ось вишиванка. Я дуже хотіла, щоб на вишиванці було жито наше. І... Ви показуйте, будь ласка. Я буду показувати так, фото. Так. Це вишиванка, натуральний шовк, це ручний розпис батик. І ми вирішили, що таким чином обов'язково повинно бути жито. Життя наше українське, волошки, маки. Тобто всі наші українські кольори ми поєднали
знали в цій вишиванці. Теж вона дуже така легка, гарна, тендітна. Дуже мені вона подобається. Така легенька. Да, легенька, натуральний шовк. Так, а хто ж все ж таки автор? Це ви придумуєте? Чи хтось дизайнер да, є? Ви знаєте, я особисто їй підбираю. Ось мені щось прийшло, на мою думку, як я її хочу саме бачити. І я передаю свої якби, бачення художниці і говорю, що саме я хочу побачити на цій вишиванці. В неї ж є ще не лише вишиванки, але так, інший одяг. Так, у неї одяг. Є інший одяг, платячки, так, і такі Саш, ось. Саш, у тебе там є сарафанчики, я знаю, фотографії. Я взагалі показую вам все. Дивіться, є в неї такі і це вона, до речі, в Криму була в цьому костюмчику. Ми приїхали тільки в Крим. Ось приїхали тільки в Крим на відпочинок. Так. І там таке ще чорненьке платячко, маленьке, нібито від Шанель. Я так його помітила. Якщо зможеш, покажи, будь ласка, також нашим глядачам. Так, ми на Зообонус-фесті саме в цьому платячку були. Угу. Все? Чорне з білим, це кольорове, це рік півня був, це ми от відпочивали. Так, ось де... Дрімтаун, відпочивали ми. Відпочивали, так? Так, відпочивали, були в кафе і вирішили на сходах. Ось у нас також є браслети такі на ручці, бачите? О, звісно, на лівій лапці. Да, да. Дуже гарно. Ще можна і годинника і почепити. Та годинник, вона їй не потрібно. А якісь корони є? Тому що в нас Сімба сьогодні був з короною. Ну, ви знаєте, корона вона ж, головна, найвідоміша у неї є три віночки. Віночки, три я віночки. Бачу, в неї навіть зимовий віночок є. В неї так. Свій тепленький такий, так? Такий, так, да, трішки тепленький віночок є, тому головне – це віночок. Але у нас одяг є, який і капюшони є, тому якби… А щось про це фото скажіть, будь ласка, вона тут як на балеті. Ну, вона на балеті, якби, в неї такі мрії, мабуть, були, про що… Париж. Да, про Париж, так що це абсолютно… Mm-hmm. Це ось я друзям навіть написала була в Фейсбуці, дівчинка з персиком, потім написала сорі, кішечка з персиком. Будь ласка, скажіть, я знаю, що тваринки завжди якісь метушаться, бігають, граються, а вона сидить з нами так тихесенько. А вона, бачите, вона навіть на свої вишиванки перебралася, щоб ніхто не забрав. А ви розкажіть нам краще, як білочка опинилася на обкладинці? Адже з неї є не одна обкладинка журналу. Так, так. Як то було? Як вона реагувала на фото, на ви фотографа? Знаєте, вона, мабуть, в майбутньому житті була дійсно леді, оскільки вона любить камери, вона любить позувати, уявляєте? Фотографуватися. Так, це кішка, котра може сидіти годину, дві години. Якщо їй комфортно, вона нікуди не тікає. Їй все цікаво, абсолютно все цікаво. Тому вона така, знаєте, ось вона саме і є особлива. Тому саме її, мабуть, і запросили на одну і другу обкладинку журналу. І скільки взагалі їх є? У нас дві обкладинки журналу, і один журнал, де вона вийшла на обкладинці, був навіть в Італії. Тобто дівчата, вона... от ви мрієте, а білочка вже це зробила. Вона так. Вміє фотографуватися, вміє себе поводити. Абсолютно. І на виставках, і на кадрі. Так. Будь ласка, скажіть, от зараз вона така спокійна, лежить собі, слухає нас, а чи взагалі вона вдома теж така, чи може якісь прояви іншого характеру? Ну, вона буває різна. В принципі, вона не така... І тихенька. А були якісь моменти, які ви можете розказати, ну, взагалі цікаві такі? Десь вона загубилася чи щось зробила таке? Ви знаєте, вона точно не загубиться, оскільки багато людей, котрі її вже знають, обожнюють, наші фанати, можна навіть так сказати, хочуть з нею сфотографуватися. Але в неї якийсь трішки є такий страх, коли багато людей, як це, мене хтось хоче на ручки взяти, як це, я тільки твоя, а ти хочеш дати. Я говорю так, ставайте поруч, ставайте зліва, справа, як вона вам дасть змогу, але тільки у мене на руках, оскільки це кішечка домашня, і тому ми тільки будемо з нею поруч. Ви кажете, вона не тихенька. А які моменти не тихенька? От ми бачимо, вона що вона тихенька. Тихо сидить і не можемо уявити, яка може бути не тихенька ця кішка. Не тихенька, якщо її хтось попробує погладити по голівці, вона дасть відсіч.
Це я вам гарантую. Краще так, не... так, краще не чіпати. Не чіпай, так. Да, не а чіпай. Те, що хотілося погладити. Ну, ми попросимо потім, Валентино, можливо, під так трапиться. Під вашим наглядом я трошки так, потім. Так, попробуємо. Щодо ваших фанатів, якось я чула про те, що навіть хтось намагався створити образ, певне зображення з білочкою та товари навіть якісь продавати без вашої згоди. Було ж таке? Ну, буває такі інколи... Якби, ну, люди так вирішили, нехай буде так, кожного не проконтролюєш. Це ж настільки вже популярно, що навіть так, намагаються так, заробляти на ній. Зробили так, бренд. Так, зробили так, бренд. Присвоїли собі. Зробили, і ми бачили і футболки з її логотипом, з її віночком. Так, так, вам що... навіть не зателефонували? Ні, нічого. Ми просто вийшло так, що ми у себе на Оболоні, на набережній ввечері з нею часто гуляємо, якраз був фестиваль, і ми йдемо, і висять футболочки саме з її логотипом, ну, з її віночком, з її вишиваночкою. Так, нам хотіли подарувати цю вишиваночку, ну, але, кажу, в мене є оригінал. Якби. А ви не дивилися там зі спини? Може, там і ваша фото? Я надіюсь, що я не цікава. Валентина! Білочка. Я гадаю, що також звертають увагу. Не... Ну, головне вона, зірочка. Ви знаєте, навіть багато її вже журналістів, каналів знають. І от підходять, скажіть, це ж кішка Білочка, якщо вона без української вишиванки. Кажу, так, кішка Білочка. Навіть... А ви представтесь, розумієте? Тобто її знають, а я ось безплатно годую її, тобто, ношу. Тобто її знають навіть без вишиванки? Навіть без вишиванки. От ми так, були от на марші за права тварин, так, до нас одразу підійшли і говорять, це ж Білочка, звісно, Білочка, а як же? А як, які в неї стосунки з іншими тваринами? Ну, стосунків немає, скажу так, тому вона трошки... Мамина і все, мамина, так, татова. У нас нема другої кішечки, у нас нема собачки, і тому вона, якби, я бачу, якщо хтось там, кудись ми навіть в гості підемо з нею, і там є тваринки, ви не повірите, але вона там господиня. От так. Вона от там господиня, а свої... Маленькі улюбленці десь в іншому куточку. Вона досвідчена, вона вирішила, вона так. Вона вирішила коло каміна, їм комфортно, тепло. Ну, навіщо ще хтось там їй буде свій заважати? Свій королевський характер вона показує. Так. Будь ласка, Валентина, якщо можна, ми наприкінці нашого спілкування трошки під вашим наглядом доторкнемося до цієї краси. Ми намагаємося все спробувати, чи доторкнутися, якось сконтактувати чи, з усіма, чи хто можна до нас приходить. Можете ось так трішки бачите, пограти, поглянути. Ось, тільки да, так, так? На вишиваночку вона буде Білочка, спокійна. Ти дуже гарна. Все, Сашенька, Сашенька, обережно. Да. Так. Мені вдалося. Дякуємо. Ти це зробив, так, ти і молодець. Вона, і вона лежить саме на своїх вишиванках, щоб ніхто не забрав, так, бачите? Нікому не віддає своє. Ми не заберемо. Дуже дякуємо тобі, Білочка. Дуже дякуємо вам, Валентино, що завітали до нас. Ось така справжня зірка була сьогодні з нами. Сподіваюся, ми ще побачимось з вами у нових ефірах. І бажаємо вам усього найкращого та підкорювати нові... давайте шоу-бізнес підкорювати повністю. Так, так. Уявляєш, спорт та тварини зараз стає справжнім трендом. Наприклад, у Шотландії кізоньки навіть тренування з фітнесу проводять. Кізоньки та фітнес? Так. Ти мене інтригуєш. Давай подивимось, дуже як цікаво це відбувається. Давай подивимось. Немов по гірській стежці скаче по спинах людей карликова коза по кличці Мейбл. Вона і її родичі допомагають перетворити пілатес на веселі тренування. Такі заняття вже 4 місяці проходять на одній із шотландських ферм. Їх організувала інструктор Джо Манро, яка побувала на пілатесі із кізоньками у Сан-Франциско і закохалася в цю ідею. Дуже важливо проводити час зі звірами. Коли гладиш тваринку, виробляються ендорфіни, і людина відчуває себе добре. Тому більшості йдуть із залу щасливими та радісними. Заняття підходять навіть для початківців, але потрібно бути готовим до того, що кози застрибнуть на спину. Треба, щоб у людини не було проблем зі спиною, адже кози важать по 15 кілограмів. Це відчутна вага для спини. Це схоже на хороший масаж, особливо, якщо є застої в спині.
це добре та й просто весело. Набагато краще за будь-які звичайні вправи. Перед заняттями і після них люди дезінфікують руки, щоб захистити себе і тварин від можливих хвороб. А після тренування можна поспілкуватися з кізочками на свіжому повітрі. Юль, от кажуть, що хазяї домашніх улюбленців менше хворіють, бо тваринки їх лікують. Скажи, а твій Сімба теж тебе лікує? Ти знаєш, Сашко, взагалі, ну, Сімба – це лік від усіх хвороб. Якщо щось трапляється, він завжди приходить, він завжди по-перше поруч. І обов'язково, як він лікує? Він починає цілуватись. Усю то у вушко. Особливо він полюбляє, коли я ще й розчулена, або навіть якщо щось трапилось, але в мене макіяж. Ось, це навіть... Тобто так роблять песики, так? У всякому разі так робить Сімба. А я тобі розкажу про домашніх тваринок, таких як кішечки. Хазяї котів, наприклад, знають, що коти заспокоюють. І саме тому нещодавно в Києві відкрився центр кототерапії «Кото-ярмарок». Саме там можна попрацювати із 20 котами одночасно в одному приміщенні. Заспокоїтись і вийти іншою людиною. От ми зараз бачимо, як це виглядає. Така дуже чудова кімната. Кетворкінг складається із двох кімнат з диванами та кріслами. Інтер'єр виконаний у біло-рожевих кольорах. І поки що попрацювати у кетворкінгу можна двічі на тиждень – у вівторок та четверг. Вартість такої терапії становить 100 гривень за годину. І всі гроші, які збираються з цього процесу, йдуть на лікування котів з вулиці. Як ти гадаєш, це корисно для людини? Звісно, я гадаю, це корисно і для людини, і для тварин, а можливо, хтось когось знайде, і у цих котиків з'являться нові щасливі родини. Та чи дійсно коти заспокоюють, а тварини мають здатність лікувати, ми дізнаємось у нашої наступної гості, ветеринара Катерини Долецької. Бо хто краще відповість нам на ці питання? Вітаємо, Катерина. Доброго дня. Вітаємо в нашій студії. Будь ласка, проходьте. Так. Ось сюди крісло. Хочеться одразу перейти до справи та спитати вас, то чи дійсно тварини можуть лікувати? Так, за моїми спостереженнями, так, вони в мене вже на протязі 18 років, так, я працюю лікарем ветеринарної медицини. Я відмітила, що все ж таки вони здатні впливати на психоемоційні, да, процеси в людському організмі, і вони можуть тим самим заспокоювати і лікувати. Бути антидепресантом таким, так? А були якісь певні приклади у вашій практиці, коли людина відчувала, що вилікувалась поруч з тваринкою? Ви знаєте, за мою практику дуже часто приходять пацієнти, так, люди, да, і кажуть, що в них тотожні діагнози, так, коли озвучуєш хворобу, з твариною. Тобто вони кажуть, що тварина забирає хворобу. Да, негативну на себе, енергію забирає. Так, негативну енергію, і тим самим люди зцілюються. Ви вважаєте, і це нашкодить тварині, так? Я, чесно кажучи, вважаю це правда, тому що в мене є теж кішка, їй вже 12 років, і коли, наприклад, в мене поганий настрій, так, або в мене там головний біль, наприклад, так, то вона приходить, лягає на ту частину тіла, да, на голову так, такою шапкою лягає, і головний біль минає, наприклад. Нічого, настрій собі покращується. Юль, ти відчуваєш, як тебе лікує Сімба? Чи буває у вас такі відносини, як у лікаря з пацієнтом? Така пілюля від усього абсолютно. Тобто є таке, так? Звісно. Це взагалі присутність будь-якої тварини. Це вже, я вважаю, і антидепресант для тебе, і релаксація, і все-все-все.
Так, тому я вважаю, що в кожній родині, в якій є діти або нема дітей, да, повинно бути домашній улюбленець. Неважливо, це буде кицька чи собака. В мене, наприклад, 4 собаки. От, кицька, черепаха, акваріумні рибки, дуже великі такі дискуси називаються. Тобто в мене вдома дуже багато тварин, які дійсно вони знімають нервову напругу та додають чудового настрою. А чи знаєте ви випадки, коли, наприклад, якісь більш такі складні захворювання також виліковувались за допомогою тварин? Ну, можливо, таке було. Я знаю, що є така проблема, як ДЦП, да, у дітей. Використовується там дельфінотерапія. Да. Буває таке, що дітки маленькі, дуже ну, важко їм спілкуватися між однолітками, і батькам радять лікарі заводити кицьку, щоб дитина тим самим могла знімати оці всі напруження. І завдяки тварині вона, дитина виконує всі ну, потреби, які необхідно, да, для тварини. Тобто прибирає, годує. Турбується так. І тим самим вона пристосовується так, до навколишнього середовища і більш краще адаптується до і середовища. І більш відповідальною зростає. Так, дуже відповідальні, дуже добрі діти становляться. А які саме тваринки у вас вдома є? Як я казала, що в мене є 4 собаки. 4 собаки. Да, вони різні. Йорк, шпіц померанський, доберман. Нічого собі. Ох, і дуже, да, нещодавно в мене з'явилася така собачка, дуже-дуже хотіла. Це бішон фрізе. Це такий біленький, красивий, да, дуже-дуже гарний. Між собою нормально вони? Вони всі так між собою дуже ладнають. Першою з'явилася в нас кицька, кицьки 12 років. Ще й кицька. Так, ще є черепаха. Ну так, доктор кицька. Так, величезна черепаха, яка вже живе в нас 15 років. Тобто всі тварини вже, вони, ну, достатньо довгий час перебувають. Ви знаєте, в нас нещодавно був гість, він вдома тримає тхора. І я хотів запитати у вас, як ви відноситесь до таких екзотичних, більш незвичних тварин. І чую, що у вас є черепаха також. Так, так. Будь ласка, ваша думка на це. Чесно кажучи, дуже собі хотіли ще завести і тхора. Але ми побоялися того, що вони постійно щось гризуть. Так, да? Ну, якби з собаками ми вже, в принципі, маємо справу. Ми знаємо, що вони в нас нічого не гризуть, ніде нічого не шкодять. Да? А з тхорами дуже... Дощо ми маємо мало досвіду, тобто, да? Але вони дуже... не можна його, так? Ні. Це всі тварини, вони постійно повинні ходити по дому. І, абсолютно вільно. Да, вони приймають участь, во всякому випадку, в нас. Да, вони вдома, згризуть весь всю хату. Приймають участь у всіх заходах, ну, які проходять вдома. Можливо, ваша дружня собача компанія, вона була би прикладом та виховала би цього тхора? Можливо, не виключаю. Ми ще над цим питанням думаємо. Є ще такі єноти дуже гарні. Знайдуть спільну мову. Да. Тобто є багато тварин, яких би я хотіла б, да, завести, щоб вони були тільки мої, і я їх любила. Тобто я дуже люблю тварин. Екзотичні тварини, вони взагалі, можна сказати, навіть дикі, так? Так. От ви як ветеринар, скажіть, будь ласка, з професійної точки зору, чи це є нормально, що вони живуть у людей як звичайні домашні улюбленці? Деякі тварини, да, можуть жити. Наприклад? А, ну, ось, наприклад, хаміліон, да, він може бути в окремій такій баночці акваріумі, да, і він не ходить по квартирі, тобто його ніяк не може людина зашкодити, або собачка, да, поласувати їм. Інша тобто, тварина якась. Ті тварини, так, які... Відокремлені. Відокремлені, да, дикі, да, вони можуть існувати, але їм потрібно певні умови, так, там і температура, температура і світло, так, пісочок, вони там ще линька в них проходить. Тобто для того, щоб утримувати будь-яку тварину, потрібно спочатку
прочитати та дізнатися, як за цією твариною турбуватися, що їм необхідно для того, щоб вони були здорові, перш за все, і радували ваше око. А скажіть, будь ласка, які тварини не варто тримати у якості домашніх улюбленців? Серед тих, які зараз популярні. Можете, будь ласка, декілька прикладів? Ну, жираф, напевно, слон. Ні, мені здається, що крокодили, єноти, змії, усілякі, тигри. Так, ті тварини, які повинні жити у природі, так, все ж таки, вони є дикі, не варто брати в якості домашнього улюбленця, бо для них це є певним стресом. Питання таке. Коли тваринка хворіє? У вас багато тварин, і всі вони хворіють по-різному, я так розумію. Як ви відчуваєте, чи змінюється якийсь, може, стан зовнішній, або якийсь настрій змінюється? Яким чином ви дізнаєтеся, що він захворів? Він що сам не скаже нічого, так? Не покаже, не скаже, що в нього болить і куди його відвести. Яким чином ви дізнаєтеся? Якщо це моя тварина, то в нас є певний режим. Тобто ви розумієте, якщо є така кількість тварин, то всім потрібен режим. Це як багато дітей, і всі повинні по часу все виконувати. Також і в нас вдома. От, якщо, наприклад, я годую так, в певні години зранку та ввечері, я дала їжу, тварина її не з'їла, у них у кожного є своя місочка по часу, вони також це так по ієрархії віковій також, якщо, наприклад, ось вона не поїла, так, це вже сигнал, або не з'їла своєї норми, то це вже сигнал, що вона щось десь підібрала, і, можливо, в неї, наприклад, болить живіт. Так. Можливо, якось в туалет вона сходила або не сходила. Тобто оці всі сигнали, це будь-який власник, в якого є тварина, він знає, як щось вона так, поводиться, так, скільки разів на день вона ходить до туалету, скільки вона з'їдає, скільки випиває. Тобто порушення режиму – це вже є сигналом. Порушення режиму. А ще якісь або моменти? Не зустрічає. От не зустрічає все. Тобто, не посміхається вам. Так, не посміхається. Зазвичай я приходжу, і мене зустрічає делегація, і вона за мною ходить на другий етаж. Тобто постійно вони поруч. Ну, в русі, так. Да. От, а якщо, наприклад, щось, якесь відхилення є від норми, то зазвичай вони не зустрічають. Але, слава Богу, мої тварини не хворіють, тому що я вчасно проводжу всі заходи і обробки від бліх кліщів, від глистів, вакцинації, грумінг. І про це я запитаю вас теж. Я розумію, що ви любите тварин з дитинства. Дуже, але так. Піти шляхом ветеринара, зрозуміти, що це твоє, і стати цим на все життя. Яким чином це на вас вплинуло? Яким чином ви вирішили стати ветеринаром, саме ветеринаром, і лікувати тварин? Справа в тому, що з дитинства я постійно приносила додому батькам котиків, собачок, хворих. Дійсно, вони були дуже сильно хворі. Да? І я запитала одного разу в тата, да, як називається ця професія, яка призводить до того, що я можу допомагати тваринам. Тобто в мене не було такого, що саме лікувати, а мені просто хотілося допомагати хоча б якось знедоленим тваринам. І я вирішила, що коли я там виросту, я все ж таки відкрию притулок або клініку і буду лікувати, всім допомагати, годувати. В принципі, це так і сталося. Моя мрія, я коли щось запланую, я дійсно йду до своєї цілі, нічого мені… Цілеспрямована людина. Да. От, тому ми з чоловіком відкрили ветеринарну клініку і приймаємо усіх тварин. Тобто ті, хто не вміщується в мене вдома, всі можуть побути в мене в клініці. Я їх всіх можу поцілувати, полюбити, причесати. Тобто зробити повний комплекс усім тваринам, які туди потрапляють. Ну, що ж, ми можемо вам тільки подякувати за таку велику місію.
Так, так, за ваше ставлення і турботу про цих тварин. Щиро вам дякуємо від усього серця. Бажаємо вам, щоб у вас було небагато клієнтів, тому що нехай усі тварини будуть здорові, і вони просто приходять, приносять вам гроші, кажуть, ми вас так любимо. Просто на щеплення, так, або розчесати. Так, так, або на причоски. Так, так. Так. На грумінг, так? Да, це, на грумінг, так коректніше називається. Не знав. І усього вам найкращого. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Побачимось завтра. А всім тваринкам гарного настрою та міцного здоров'я. Па-па!